Ну, Вилочка, репліка присвячена сьогоднішнім подіям, сьогоднішньому ранку, обіду в Одещині. На наше місто була здійснена чи не наймасштабніша ракетна атака з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації з 24 лютого. Агресор, як ви вже чули, як ви вже, можливо, бачили, завдав шкоди Одеському порту. Ну і в соціальних мережах, зокрема в Фейсбуці, йде такий галас, дискусія, що ось умови з ворогом, умови з такою країною, як Росія, вони нічого не варті. Мовляв, вчора підписували угоду, а сьогодні ось таке заподіяли. Я згоден, що умови з такою країною, як Росія, вони нічого не варті. І нещодавно ми з доктором економічних наук Сергієм Якубовським дискутували на цю тему. Але у мене питання, я досі, станом на 5 годину вечора, не знайшов відповіді. А чи була та угода, яку підписав міністр вбивств Російської Федерації Сергій Шойгу? Ми бачили угоду, яку підписали представник Туреччини і Олександр Кубарков, міністр інфраструктури, за сприянням ООН. Там було написано, що поки йде така діяльність, так, ініціатива по експорту зерна, ніякої атаки, ніякої шкоди, ніяких бомбардувань, в тому числі портів. Я не побачив підписів представників країни 404. Ну, ми знаємо, що Україна і Росія ніяких умов не підписували. Україна підписувала з Туреччиною і ООН. І, як ми чули, Росія підписувала з Туреччиною і ООН. Так ось, де представники Росії підписувалися під пунктом, що вони не будуть завдавати ударів по інфраструктурі, я, відверто кажучи, не побачив. Можливо, воно є. Але я ні в якому разі не виправдовую цей вчинок. Та? Але це для росіян, щоб ви розуміли, це звичайний ракетний терористичний акт. Торгівельний центр в Кременчузі, Сергіївка, Вінниця, Краматорськ вокзал, і Миколаїв, Харків, порт. Немає різниці для росіян, куди відправляти свої ракети. І це те, що ми повинні засвоїти. Страшне не те, що ось підписали умови і почали щось бомбити. Так? Ми ще не бачили, якщо вони там підписали. А можливо, вони десь там сидять, ці бандюки, і посміхаються, та? Сміються над нами, мовляв, ну, ми гарантуємо зелений коридор, так, але чи буде вам що вивозити звідти? І ось це страшне питання. Ми захистом портів, елеваторів, сховищ залишаємося сам на сам з ворогом. Наше небо відчинене, так, відкрите. Ми нічого не можемо заподіяти, щоб його захистити. Тому що прямих договорів, які дозволять нам захистити порти, їх немає. Ну, припустимо, десь сьогодні вночі я знайду цей документ, або наші глядачі знайдуть, що дійсно Росія зобов'язалася перед Туреччиною і ООН не атакувати порти. Але, ну, якщо Росія буде їх атакувати, і що? Хто що їй зробить? Туреччина? Ердоган нібито товаришує з російським Гітлером. ООН? Є питання щодо ефективності цієї організації. Тому ми маємо, як казав перший президент України, те, що маємо. Ну і не забуваємо, що сьогоднішня атака на порти – це залякування компаній, які будуть своїми судами заходити, щоб вантажити зерно. Будучи питання, а чи безпечно в Україні, чи безпечно в Одесі, в порту Південний, в Чорноморську. Росія буде і надалі робити те ж саме, що вона робить останні 5 місяців. Тероризує нашу країну, у тому числі завдяки своєму ракетному потенціалу. На жаль, і це наша біда і на сьогоднішній день.